Доброго дня, чарівним людям! Настав і мій час розповісти про досвід проходження курсу з рунології майстра Павла Крука. На курс сам я потрапила, як тільки озвучила це в простір. Було бажання відповісти на спірні питання, розкрити себе, свій потенціал, віднайти втрачені пазли. Мене завжди приваблювала тема магії, фантазійних світів, і ще внутрішньо я розуміла, що ті попи в церквах, особливо міських, то щось взагалі далеке від Творця та сил, за які вони себе видають. Спочатку мені трапився цей ютуб-канал, де я знайшла інформацію за зелені свята. Саме шукала рідне джерело – українське. Бо мені на Троїцю батьки передали куплений букетик трав'яний, добре хоч не освячений. Але що з ним далі робити, який взагалі сенс цього дійства і при чому тут християнство, я взагалі не склала докупи. Тож за цією невеличкою відповіддю я і зайшла до майстра. Мені сподобалася інформація, якою ділився майстер, і навіть запитувала за літературу, і вже тоді подумки з'явилася ідея, що було б добре потрапити на навчання, а не тягнути з сумнівних джерел з інтернету якусь інформацію. І буквально вже через місяць, чи навіть менше, я бачу, що збирається курс з рунології. Ще вагалася, думала, що це якось дуже вузько і не те, що мені потрібно, але на моє приємне таке здивування, курс рунології виявився курсом з відовства також. Бо у процесі виникає багато запитань, які тільки значенням рун не закінчуються. Майстер ділиться знаннями, зібраними з різних джерел, вчителів самого майстра Крука, власного його досвіду та тестування. Курс тривалістю 25 тижнів і на початку казався чимось неосяжним. Зараз час так швидко промайнув і не хочеться навіть у це вірити. Але вчитель проведе більш поглиблений ще курс відовства на основі рунології вже в березні місяці цього року. Тому всі бажаючі можуть до нього звернутися і доєднатися до чарівної спільноти. Це варто грошового ресурсу. Бо це не лише якісь сухі роздруковки стосовно кожної руни. Це постійне ведення групи. Розбір запитань та навіть власних ситуацій у межах теми. Це такий неймовірний досвід та знання, які майже втрачені в сучасному світі. Це допомагає наповнити і розкрити душу. Знання, які стануть у нагоді у простому житті, в справах різних, бізнесі. Знання дадуть також змогу зняти блоки і наблизитись до розуміння будови Всесвіту, плину енергії, розвитку душі, буття. Це як відкриття очей на реальний світ, який ховають від нас релігії та влади. Бо вони лише задля керування та збору ресурсу з нас. Їм не вигідний наш розвиток. Обмеження існують в нашій голові. Багато блоків люди самі собі ставлять, чи оточення, в якому вони знаходяться, чи зростали. Але ж це не співвідноситься з реальним світом. Тож, потрібне лише ваше бажання це змінити і відкритися Всесвіту новим знанням собі в першу чергу. Це дає усвідомлення додаткових цілей життя, розуміння, що ми творимо цей простір навколо. Та програмуємо те, що нам потрібно, і насолоджуємося результатом. Ми не скидаємо відповідальність на якихось богів, не кажемо на все воля Божа. Ми беремо і робимо все самі, і несемо за це відповідальність. Бо, наприклад, в християнстві вигідні страждання. Бо це легкодоступна енергія, яка досить просто виділяється, а Бог Яхве нею харчується. Все просто. Озирніться навколо, і ви це побачите. Тож, якщо ви не мазохіст, не любите страждання, то велкам, як то кажуть, у спільноту однодумців. Родина, яка вчиться разом і розвивається. Ми коригуємо своє життя. Програмуємо те, що бажаємо. І це працює. Бо майстер Павло дає те, що сам перевірив не один раз, та вже не одним учнем. Це доказано. Багато розгорнутої інформації. Підтримка під час навчання, відповіді майстра на багато питань, особливо якщо є важливі моменти, які будуть у нагоді іншим учасникам групи. І так спільнота ще додатково вчиться і зростає. Хтось швидше, хтось більш повільно, але все йде своїм плином. Кожен розвивається. Неймовірне усвідомлення того, що група, та й навіть кожен окремо, є силою, постійно зростаючою, розвиваючою, яка може впливати на глобальні речі. У непростий час війни для мене особисто стало ще й великою радістю і задоволенням те, що я енергетично можу допомогти нашим воїнам, які б'ються за наші роди,
за Україну. Можу покарати ворогів, захищати себе, близьких, воїнів наших, бути причетною до спільної доброї справи. Воїни наші б'ються на фізичному рівні, а ми, знаходячись у тилу, можемо долучитися і допомогти енергетично, дати захист та багато чого іншого. Ми працюємо на стороні справедливості, тому робота йде добре. Разом ми велика сила, спільнота відкритих чарівних людей, які допоможуть і підкажуть, підтримують чи з радістю доєднаються до доброго ритуалу. Ти не сам варишся зі своїми запитаннями, з думками, зрозумів, не зрозумів. Крім вчителя, є й спільнота під його пильним наглядом, яка може поділитися своїми якимись напрацьовками, думками. І в такому ключі йде швидке зростання. Павло Крок вчить розуміти, не боятися, знімати блоки, тестувати, творити. Він об'єднує людей та показує, що навіть без екстра початкових якихось вмінь можна навчитися і робити те, що до цього було недосяжним – віднайти себе, свої сильні сторони. Крім того, я назву це таким побічним ефектом, ви зможете з практикою, з досвідом мати змогу допомагати не тільки собі та своїй родині, а ще й людям за грошову нагороду, тобто відкрити нове джерело грошового потоку при бажанні, що в наш час також є важливим, за добрі справи мати фінансову винагороду. Все є можливим. Тому навчання варте того грошового ресурсу, який за нього поставлено. І в мене є бажання і надалі розвиватися, тож запрошую і вас доєднатися до навчання і разом йти до наших українських мрій, піднімати наші роди, ширити споконвічне знання, звільнитися від кайданів і бути щасливими. Тож, зустрінемося на курсі. Всього найкращого. Дякую.